Одесі прийнято вирішувати проблеми досить незвичним способом. Замість закупівлі нового транспорту проводити соцопитування про його незручність. А очищенню дощових каналізацій віддають перевагу створенню карти підтоплень. У мерії анонсували розробку такого проєкту, щоб розрахувати кількість опадів на вулицях, які найчастіше страждають від потопів після навіть невеликого дощу. Роблять це, щоб у подальшому закупити в потрібній кількості техніку для усунення наслідків негоди. Але для самих одеситів це більше схоже на таку собі червону карту, щоб знати, куди не потрібно йти або звідки терміново треба переїжджати. Адже поки що реальної допомоги чекати не доводиться. Машини, які будуть боротися з наслідками сильних злив або снігових заметів, місту, звичайно, необхідні. Але гумові чоботи далеко прибирати не варто. Точні дати і терміни цього проєкту від міської влади ще не називалися. Надумський стверджує, що липнева залпова злива показала, що за 5 годин у місті може випасти двомісячна норма опадів, і з цим не в змозі впоратися ніяка система водовідведення. Тим більше, якщо роками не очищати дощову каналізацію. Нагадаю, минулого місяця в Одесі пройшла потужна злива. Всього за одну ніч випало понад 100 літрів води на один квадратний метр, тоді як місячна норма становить 45 літрів. Найбільше вже традиційно постраждали Пересип, район вулиці Балківської і Аркадія. Загалом затопило 23 магістральні вулиці. А результати відсутності нормальної системи водовідведення жителі цих частин міста спостерігали ще кілька днів.